Всім привіт! Друзі, цього тижня 143 країни світу відзначають Міжнародний день праці. Ого. Люди збираються великими компаніями, кладуть шампури до своїх рюкзаків і їдуть за місто смажити м'ясо. В українців досить суперечливе ставлення до цього свята. Частина тішиться додатковому вихідному, а частина вважають його пережитком совка. А як же ставляться полтавці до цього свята? Давайте дізнаємось. Ходімо? Ходімо. Маловато, подкини дров еще надо. Еще, ну ты что, не видишь, что перевернуть нужно, уже подгорает. Давай, еще водичкой полей и все. Настя, ну вот кто тебя учил резать огурцы? Надо не вдоль, а поперек резать. Неправильно делаешь. Отже, перше питання. Ви вважаєте себе лінивою чи працьовитою людиною? Вважаю себе лінивою людиною, якщо чесно. Працьовитий. Ну, по вихідним, звісно, я лінивий. Ну, працьовитий, в принципі. Ну, я вважаю лінивою, так. Да. Так, да, лінтяй. Дивлячись, з якого боку зайти. На роботі, звісно, приходиться працювати плодотворно, тому що платять денежки. Ну, я себе постійно іщу в якійсь сфері, розвиваюсь. Кожен день у мене графік напряжений, можна сказати. Лінь – двигатель прогресу, тому я думаю, хорошо. Я займаюся спортом, я ізобретаю. В середньому я привик, якщо на роботі, то я працюю. Увлікаюся IT-програмування, тобто не сиджу на місці. Не сиджу, не деградирую, а розвиваюсь. Люблю чим-то себе зайняти. По дому можу бути лінивий, але на роботі я працюю. Ні, я стараюсь, просто можу більше. Я знаю, що можу більше зробити, ну, не, тобто, як нам сказати. Допомагаю батькам. Чим ви займаєтесь? Ну, я так, там, бацідрель можу подати, от. Ну, іноді він сам бере. Наступне питання. Як ви ставитесь до трудових буднів у вихідний день? Ой, очень хорошо, потому что я работаю в будни, если честно, бывает. Очень не люблю такое. Все отдыхают, я работаю. Очень хорошо, тем более для молодых людей. Я хочу, честно, хочу постоянно чем-то заниматься, чем-то увлекаться, но не всегда получается. Ні, я не багато заробляю, просто я працюю на улюбленій роботі. А, ну по суті, я работаю барменом, поэтому у меня каждые выходные рабочие. Ну, в воскресенье я ставлю, что надо ничего не делать, ну, желательно, а в субботу можно. В суботу можна чуть поработати. Неділя, так, да, неділя віддихається, а в суботу можна поработати чуть. Та ну, якщо треба, то нормально. Треба ж досягати своїх цілей. Дякуємо мешканцям нашого міста за їхні чудові відповіді. Давід, а що ти тут розвалився? Ну ще купа роботи. Пішли працювати, а? Та мала, не видумуй. Як то кажуть, робота не вовк, в ліс не втече. Знаєш що, я тобі зараз ще одну приказку нагадаю. Хто не працює, той не їсть. Зрозумів? Кормить буду. Підождіть, я покусати люблю. Давай, так. Да.